У Миколаєві на базі 198-го навчального центру триває фахова підготовка військовослужбовців-контрактників для військово-морських сил України. Сьогодні на Широколанівському полігоні майбутні моряки опановували різні види зброї та техніку стрільби. Від теорії до практики. Для 220 курсантів навчального центру ВМС сьогодні особливий день. На військовому стрільбищі розпочались заняття. На цій ділянці полігону тренування з вогневої підготовки проходять так звані першачки. Саме так називають військовослужбовців, які вперше взяли до рук зброю. Основне завдання – влучити у мішені на відстані 30 метрів з позиції лежачі. Що таке армія, курсант Олександр Дерябін знає не з чуток. Народився в родині військовослужбовця, втім обрав іншу професію. 5 років пропрацював на Одеській залізниці. Зараз пішов служити за контрактом. Хто підтримував мене, хто з насмішками, ну, з таким відношенням, мов, зачем тобі це потрібно, там, попадеш в АТО, ну, по-різному, можна сказати, по-різному. Але це мій вибір, і найголовніше, що його схвалили мої рідні, і вони мене підтримують. Інструктори розділили навчання на 3 етапи. У першому вояків навчали виконанню вправ та прийомів стрільби зі стрілецької зброї з різних положень зі зміною місця розташування. Потім стрільба з автівки на ходу. На кінець – робота зі снайперськими гвинтівками «Драгунова». Наші курсанти показують себе добре. Не дивлячись на те, що вони прийшли з гражданки і раніше ніж не служили у військах, то, в принципі, рівень їх доволі-таки високий. Дмитро Гоман показує курсантам, як вправлятися зі зброєю. Чоловік 3 роки відслужив у 79-й аеромобільній бригаді. Був в АТО. Нині інструктує молодь. Наша задача – навчити їх базовим якимось елементам та прийомам і способом ведення вогню. Навчання було теоретичне спочатку, а сьогодні ми виїхали на полігон перший раз. Перший раз взяв до рук зброю і дуже сподобалось, і будемо захищати нашу країну. Заняття з вогневої підготовки триватимуть до кінця тижня. Потім курсанти роз'їдуться по своїх військових частинах. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.